Сильний шум та три дні без води. Мешканці мікрорайону Доманинці в Ужгороді скаржаться на підприємство, що працює поруч з житловими будинками. Натомість керівництво фірми-виробника технологічної тріски каже, що здійснює діяльність у промисловій зоні. В мене маленька дитина, півтора-річна. У мене стоять пластикові вікна, самі такі сильні. Нічого не допомагає. В хаті гучність дуже велика, і до цієї гучності не можна привикнути, тому що воно з перебоями, так бах-бах-бах-бах, і до цього не можна привикнути просто. Працюють від 8 зранку, від 8 до приблизно до 10 години вечора, коли як. Ось саме про цей гучний шум і розповідає ужгородець Мирослав Матяцько. Віталій Куштура проживає в одному із житлових будинків біля того самого виробництва у мікрорайоні Доманинці. Ми зустрічалися з представниками даної фірми. Вони аргументують тим, що в них є вся документація у них у порядку, вони пройшли всі технічні експертизи. Так, можливо, воно так дійсно і є, але невідомо, хто їм давав ці технічні висновки, тому що я більше ніж впевнений, що фахівці тут не були, тому що вони би, якщо грамотний фахівець, він не дасть дозволу на проведення таких робіт, тому що рівень шуму перевищує всі гранично допустимі норми. Ми намагалися на місці поспілкуватися із працівниками. Проте, коли вони побачили знімальну групу, то відразу припинили роботу. Та нам вдалося знайти директора виробництва. По документах, по акту земельної ділянки, по всіх документах, це є зона К5, тобто це є промислова зона, де, в принципі, по теорії, навіть не мало бути десь близько житлових будівель. Не продумано це ізначально було, коли документація робилася, так? Тому що ми в першу чергу спиралися на документи, які є для того, щоб почати офіційно, чи в межах чинного законодавства, даний проект, скажімо так, дану діяльність. От. Тому те, що там не відповідає воно по факту, тепер треба виходити з цього, я це розумію. З діяльністю підприємства люди пов'язують і відсутність водопостачання протягом останніх трьох діб. Мене турбує то на даний час, що нема води. От тут у нас якусь організацію построїли, чи що там є, щось гукають, бухають. На Стародоманинській води немає в нас вже третій день. На транспортній вулиці немає, на вокзальній, технічній, тобто декілька вулиць, де в дійсності немає води вже третій день. Повний мувальник, тут посуду, так нема води, то що зробимо? Та що там перекрили? Води? Як ми можемо на воду впливати? Як ми можемо зацепити трубу, якщо труба йде під землею? Я знаю одне, що в людей пропала вода. Мене повідомили про це вчора. Ми зразу відреагували. Причину ми не вважаємо, що це наша. Тим більше, що ми звернулися до, там оказується територія залізної дороги, звернулися на залізну дорогу. Вони надали нам людей, які пішли перевірили, але у зв'язку з тим, що в них нема фізичного ресурсу по людях, вони вчора нічого не зробили. Телефонуємо до підрозділу Ужгородської дистанції водопостачання, щоб дізнатися про причини відсутності води. Станом на 17.00 13 грудня на чотирьох вулицях у мікрорайоні Доманинці води ще не було. Стосовно гучного шуму техніки, то дирекція виробництва пообіцяла зробити все, аби люди не відчували незручностей. Аби з'ясувати, кому належить ця територія та чому між житловими будинками та підприємством відстань менше 70 метрів, звертаємося до Ужгородської міської ради. Надсилаємо інформаційний запит. Відповідь, згідно закону, маємо отримати через 5 діб.